У Дніпропетровську може вирішитися питання із поверненням старовинної мечеті мусульманській громаді міста. Нагадаємо, там знаходиться школа Олімпійського резерву. Після торішньої зустрічі голови облдержадміністрації Ігоря Коломойського та Мустафи Джемільова справа зрушила з місця. Посадовці звітують, приміщення для переходу спортсменів нарешті знайшли. Що це за споруда, поки не розголошують. Утім, запевняють, вона навіть краща за теперішню. Софія Богуцька розповість більше. Ця справа не вирішувалася понад десятиліття, але врешті-решт крига скресла. Будівлю столітньої мечеті у Дніпропетровську таки можуть передати мусульманській громаді. Зусиллями обласних та міських посадовців олімпійцям підшукали альтернативне приміщення. Заступник голови однієї з мусульманських організацій «Промінь ісламу» Ельвін Кадиров останні роки займається питанням повернення мечеті. Він каже, після отримання незалежності Україною набув чинності закон про свободу совісті та релігійні організації, який регламентує порядок повернення громадам відібраного раніше майна. Втім, у Дніпропетровську і досі закон не виконано. Те, що приміщення на Херсонській 3 раніше було мечеттю, ні в кого сумнівів уже не викликає. Каже Львін, про це є купа історичних довідок та світлини. Мечеть, которая находится в Днепропетровске, это единственная сохранившаяся мечеть, которую построили крымские татары, то есть единственное культовое сооружение крымских татар на материковой Украине. Міську дитячу спортивну школу відкрили у цих стінах ще 1945 року. Теперішній директор Андрій Малій показує єдине приміщення, яке зберегло обриси мечеті. Зараз тут підсобка для зберігання спортивного приладдя. Этот кусочек, это остался кусок от мечети. Вот. Видите, как? Что это за виконца? Ну, я не знаю. Это очень древняя дверь, ее оставили как бы. Директор уже бачив будівлю, яку запропонували для переходу посадовці міста та області. Вона навіть більша від тої, в якій діти займаються зараз. Андрій Малій каже, це дасть змогу розмістити більше спортсменів, а їх у школі 850. Не всі групи, у нас їх 54 спортивних груп, не всі групи тренуються на базі нашої школи. Тому, отримавши таке здання, я думаю, ми будемо переводити з спеціальних школ на базу цієї території. Це новобудова на стадії завершення з просторими залами. Так про знайдене приміщення кажуть в облдержадміністрації. Вона перебуває на балансі обласної ради. Втім, розмістити там міську комунальну школу – не проблема. Зараз мені хочеться називати його «где що», щоб, знаєте, кажуть, не будоражити общественне. Поміщення ідеально підходить. Красивий зал, це нове поміщення, знаходиться в стадії завершення будівництва. Ну, ще, я думаю, там максимум там, полгода, і воно буде запущено. Поміщення настільки велике, що тільки віддати спортивній школі ну, нецілесообразно. Вот. И решили сделать такой большой спортивный комплекс, действительно современный, с современным оборудованием, в котором будет и детская спортивная школа, и взрослая, чтобы все занимались под одной крышей. У мусульманській громаді вже планують, що робити з приміщенням мечеті. Зараз віряни шукають інвесторів та звернулися до фірми, яка розробить проєкт з її реставрації. Для мусульман це принципове питання, адже релігійну споруду у Катеринославі зводили за подобою мечеті Ханського палацу в Бахчисараї. У відреставрованій будівлі хочуть відкрити духовно-культурний центр. Там, зокрема, можна буде вчити кримсько-татарську мову, дізнаватися більше про іслам. Звичайно, діятимуть і молитовні приміщення. Не будет там призыва через громкоговоритель, через динамики, например, на молитву, чтобы ну, как бы окружающие люди не переживали за это. Не будут там проводиться какие-то обряды, там, жертвоприношения. Этого не будет там. То есть это духовно-культурный центр, куда может прийти любой желающий. Коли будівництво нового комплексу завершить і всі юридичні питання вирішать, спортсмени зможуть відсвяткувати входини, а представники мусульманської громади врешті отримають собі належне. Це може статися вже цієї осені. Софія Богуцька, Олександр Дубина, Євген Хисний. Новини 11 каналу.